Парламент буде голосувати за Онищенко. Три окремі постанови, які мають проголосувати народні депутати. Перша – за дозвіл на притягнення до кримінальної відповідальності. І з цим не буде проблем, так мені видається. Ну аж геть не дозволити його покарати парламентарі не зможуть. Зараз проблеми з двома наступними голосуваннями. За дозвіл на затримання, а головне – на арешт Онищенка. Чому це важливо? Якщо парламент не голосує за дозвіл на затримання і арешт, це означає, що Онищенко, навіть будучи визнаним винним судом першої інстанції, не буде в тюрмі. Якщо не буде дозволу на затримання і арешт, це означає, що Онищенко максимум отримує підозру, потім піде справа в суд першої інстанції. З його адвокатами це буде 2 роки розгляду. І навіть якщо цей суд каже, що Онищенко винний, то він далі на волі, бо його адвокати подають апеляцію. І це ще 2 роки. Як ви думаєте, 4 роки, чи не буде йому достатньо, щоб вбити всі потуги слідства, будучи народним депутатом?